Ну, ось я на одній ділянці завершив. І ще раз, щас і ще раз я пробіжуся і розкажу детально, що за чим я робив. Можливо, відео трошки довше буде, але краще ще раз деякі моменти запам'ятати, щоб потім не робити помилок. І так, значить, я купив 40 метрів крапельної стрічки. Тут має 9 метрів, я запасом. Значить, я дві стрічки по 9 метрів провів. От, на кінці я вже показував, як я робив таку заглушку, щоб вода далі не проходила. От. Ну, така дешевий варіант, але дуже надійний. Ну і ще приплачувати. Да, моменти буду казати, які головні. Крапельна стрічка обов'язково повинна бути доверху краплі. Там, де крапля буде капати, вона повинна зверху капати вниз. Неважно, чи гарвоволокно буде зверху, чи під низом. Все одно повинно бути от знизу чорне, зверху дві смужки зелені. Це для того показані, щоб як вона повинна лежати. От так вона повинна лежати. Значить, щоб вітром її не здувало, я зафіксував її от такі проволочки, такі нержавіючі. Я зафіксував, але не плотно зафіксував, щоб не прижимати воду. Тобто так, без фанатизму, фіксуємо. От це такі моменти. І так десь через метр я фіксував. Далі наша стрічка підключається до водопроводної трубки через такі адаптери з краном. Тут можна в одному місці, от ми пережимаємо, вода не тече, весь тиск, вся вода тече, ми поливаємо одну сторону. Ну, бувають такі моменти, що треба полити не всі рядки, а деякі. От. Ну і далі ми відкручуємо і поливаємо інший рядок. Так, значить, там заглушка, я показував, наша затичка, як показував, як її там вставляти, там не важко. І з іншого місця водопроводної трубки, тут я показував наш конектор, ось, який під'єднаний до нашого поливального шлангу. От ми так його, зараз я покажу, як ми його від'єднуємо. Ну, однією рукою я, мабуть, не покажу. Ага, ось його. От так, туди, в ту сторону від'єднуємо. От наш адаптер. От такі штучки називаються фітінгом. Тут адаптер до конектора з'єднується. Ось таким чином. От надіваємо. От, переходимо до іншої ділянки, надіваємо все через поливочний шланг, який під'єднується до нашого крану, який вмонтований в нашу бочку. Ми відкриваємо. Так, от, вода побігла. Побігла вода. Тут шланг я запасом взяв. Я його укорочу, відріжу, скільки треба. Далі вода до водопроводної нашої трубки біжить, потім біжить через крапельну стрічку уже до наших кущів. І ще головний момент, ну як головний, такий немаловажний. Тут, значить, розрізи через кожні 10 сантиметрів. Чим менше сантиметрів, тим краще поливається ділянка. Тобто ідеальний варіант – це 10 см. Тут в мене кущі посаджені через 30 см. Дещо не розчитав. В майбутньому буду це враховувати. Коли буду ділянку на наступний рік тут міняти, я раз 3 роки міняю, то вже буду кущі сажати саме під краплю. От 10 см. Кущ від куща. Так, тут в мене виходить так, що крапля буде саме на такому сорті, як Азія. Це мій найкращий сорт, а от там далі ділянка Хоней,
сестри, вони будуть як мені родичі, що будувати їх не так якісно. Буду із ходити з поливалкою поливати. Як я робив фільтр, я вже показував. От марлі в 2-3 слої, скотчем обмотується, поливається. Якщо тут завивається, знімається, заново перемотується. Ну, такий дешевий варіант. У мене тут весь варіант для такого невеличкої ділянки, щоб, ну, скажімо так, економ-варіант, але якісний. Тут, так, тут поки що я провіряю систему. Мені пообіцяли дати таку бочку пластикову на 200 літрів. От коли буде 200 літрів, далі вже буде більш серйозно. Далі об'єднаю дві ділянки через тройник. І далі вже буду я показувати, як більш, ну, на більш високий рівень буду виходити. Завершив я монтування крапельного поливу на другій ділянці. На все про все пішло 25 хвилин. Вже деякий досвід у мене є. Тому все був дуже швидко. Я вклався. От крапля йде під кущі. Я прямо під кущі. Даже проводив через кущі. От. Через кущі. Да, там є ділянки, які я буду вручну вже поливати, але саме головне, щоб центральні кущі, центральний ряд у мене був гарно попилитий. Далі що я приношу бочку, от рядом ділянка перша, приношу бочку, от ставлю, наливаю воду, далі через поливочний шланг приєдную до водопроводної труби, з'єдную, відкриваю кран і поливаю. Да, перший раз дивлюся, щоб ніде вода не проходила мимо, не протікала. Я не включаю, що таке може бути, тому зразу недоліки виправляю і дивлюся, щоб як вона буде бігти. Дещо пізніше я вже відео зніму. Від'єднувати я вже показував ось на себе. Раз. Від'єднав. Ну, от. Тут треба закрутити, провірити, перед тим як воду пускати, чи все плотно під'єднано. Ну, далі в процесі всі недоліки буде видно.
Да, шланг для поливу дещо длинний, 3 метри. Він мені таки не треба. І там в мене теж метрів 2 достатньо буде. В майбутньому я його укорочу на метр. От, думаю, отак буде чим менше лишньої труби, тим більше води буде для поливу нашої полуниці. Так як зайва вода, десь літрів 5 піде тільки на те, щоб замістити пустоти в трубах, в шлангах, в краплівому поливі, в стрічці. І вже далі буде безпосередньо текти під наші кущі. В майбутньому, коли в мене буде можливість, я об'єднаю дві ділянки і зроблю одну бочку на дві ділянки, щоб не перетягувати, а на одному місці поставити і поливати відразу все.